Ці зубні техніки Хмельницької міської стомат-поліклініки працюють в дружньому колективі понад 20 років і зарекомендували себе лише з кращого боку. Керівники цих підлеглих лише хвалять та зізнаються, старанніших працівників годі шукати. В даному випадку мають вищі категорії, перші категорії, в повноцінному обсязі і якісно виконує свої обов'язки. Вони більш якісно працюють. Проблем у спілкуванні в стомат-поліклініці немає ні з одного боку, ні з іншого. Дуже багато років я вже тут працюю і всіх знаю я, всі знають мене, нема проблем. Тим часом про проблеми з працевлаштуванням ці люди знають, адже живуть не в ізольованому світі. Да, зараз тяжко влаштуватись на роботу. От зараз повипускалися молоді люди, зубні техніки, їм дуже важко влаштуватися. Цей чоловік також зубний технік, стаж роботи якого близько 30 років на одному місці. Але сьогодні він безробітний, бо не хотів жити в примарній ДНР та перебрався на Хмельниччину, звідки й родом. Роботу в центрі зайнятості йому пропонують, але не за спеціальністю. Я звик до цієї роботи, я і до іншої роботи. Інша, можливо, я і не зможу виконати іншу. Складна для мене. Шукати роботу самотужки чоловік не хоче, бо вже має негативний досвід спроб працевлаштуватися. І не він один. Дуже часто це на кожному кроці. Якщо мене просять позвонити і запитати, там потребується просто двірник, це сама елементарна професія, вона не всі хочуть туди йти. І коли ти говориш, людина глуха, вибачте, нам такі не підходять. І ложить трубочку зразу, без всякої мови. Тим часом держава зобов'язує роботодавців створювати робочі місця для людей з особливими потребами. Не створили – платіть штраф. Взяли на роботу – маєте ще й пільги. Щомісячно на протязі року Хмельницька обласна служба зайнятості відшкодовує роботодавцю єдиний соціальний внесок за таку особу. Хоча, вроді би, кошти не дуже великі, але разом з тим, на сьогоднішній день це одна з тих програм, які залишились щодо стимулювання працевлаштування соціально незахищених категорій громадян. Інші урядові програми ще на стадії доопрацювання, але є сподівання, що в 2016 році всі суперечливі питання юридично вирішаться. Допомагає тут і ЄС, каже начальник управління справах інвалідів облдержадміністрації. Очолюваний Іваном Гловацьким департамент виграв проект вартістю 800 тисяч євро, який має допомогти вразливим верствам у пошуку вакансій. Загалом усі відповідні структури переймаються проблемою безробіття і працевлаштування інвалідів, але ринок праці диктує свої правила, людей із особливими потребами побільшало на десятки тисяч, а механізми співпраці з роботодавцями досі залишаються надто складними. Та й за цих умов центр зайнятості, фонд соціального захисту інвалідів та численні сьогодні громадські організації намагаються допомогти. Нам все ж таки вдалося працевлаштувати майже 600 безробітних громадян зазначеної категорії. Задля цього і влаштовують ярмарки вакансій, як і оцей, і не тільки сьогодні, аби запрошені роботодавці та шукачі вакансій нарешті зустрілися.